Слава Ісусу Христу! Багато повідомлень, що ніякі маски, ніякі антисептики і ніякий карантин нас не порятує, порятує нас лишень Господь. Ну, ми б могли сказати, що це наївна така віра, бо вона нічого спільного з вірою надприродною не має. Очевидно, що коли Євангеліє говорить, і діяння апостольські говорять про діяльність Ісуса Христа і апостолів, вони часто згадують про оздоровлення. Тільки там є одне дуже серйозне зауваження, що коли Ісус Христос дає оздоровлення багатьом людям, то Він каже, щоб нікому не говорили про це, щоб це не стало предметом розповсюдження інформації, що от насправді Ісус Христос прийшов, щоб усіх нас вилікувати від наших хворіб. Ми дуже часто звертаємо увагу на тих, які були оздоровлені Ісусом Христом. Але це не означає, що Він оздоровив усіх хворих, яких побачив. Дуже виразне є оповідання про те, як він оздоровив чоловіка при Витезді, де лежало багато хворих, калік, сліпих, кривих, кульгавих. Але Ісус Христос підійшов тільки до одного, який довгий час там лежав. І він оздоровив його. Також не отримав жодного чуда. Наприклад, Ірод, який багато чув про Ісуса Христа, але хотів побачити чуда, і дуже був розчарований, коли Ісус Христос навіть не розмовляв з ним. Ну і в рідному місті вони прийшли і хотіли, Ісусе, коли Ісус прийшов до них, вони хотіли його перевірити. Нехай з нами станеться те, про що ми чули в Капернаумі. Каже, нічого, там Ісус Христос тільки декількох оздоровив, але і характер цих оздоровлень нам Святе Писання не передає. Дуже важливо ще пам'ятати, що Ісус Христос зауважує цікаву річ. Каже так: якщо тебе око спокушає, вирви його і викинь геть. Краще тобі одноокому увійти Царство Боже, аніж з обома очима бути вкинутим у вогонь пекельний. Якщо тебе рука спокушає, чи нога спокушає, то треба відтяти і викинути геть. Бачимо, краще калікою, однооким, одноруким чи одноногим увійти в Царство Боже, аніж з обома руками, очима і ногами бути вкинутим у пекельний вогонь. Тому ми не можемо сказати, що тілесне здоров'я – це найбільша цінність, яка є. Є набагато більше цінності. То однак, коли Ісус Христос зустрічається з хворими, Він йде їм назустріч і їм подає певне оздоровлення. Хоча не можемо сказати, що ті оздоровлені всі, вони так відразу вже повірили Ісусові і за ним пішли. Коли читаємо Святе Писання, то ми не бачимо, щоб Ісус Христос зробив особисто котромусь апостолові якесь чудо. Тобто Він не оздоровив жодного апостола. І навіть деякі з них, як от, наприклад, Павло говорить про себе, що має слабке здоров'я, залишилися при своєму слабкому здоров'ї. Але деколи, щоб оздоровити людину, то він робить певні маніпуляції, так, якби робив якийсь лікар. То ми читаємо про того, який був глухий і німий, як Ісус Христос там намащує йому вуха і язик, чи тому, якому намащує глиною очі і каже умитися у Силоамській купелі. А є інші оповідання про ліки, і тут дуже цікава книга Товита, в якій розповідається про сліпого і хворого Товита, а Товія його син, який йде вирішити фінансові проблеми, тому що там фінансові були проблеми, і от йому товаришить Рафаїл, і зі своєї подорожі вони повертаються із
ліками для вилікування батька Товита. Каже, напевно, знаю, що очі твого батька відкриються. Помаж риб'ячою жовчу його очі, і ці ліки стягнуть більма. І зроблять так, що вони впадуть з очей твого батька, та й прозріє він, і знову побачить світло. І так стається. Вони беруть ліки і лікують похилого віком Товита, і він прозріває. Добре, це не мусить бути для нас прикладом для всіх випадків, але воно лише показує, що лікар дуже важливий у суспільстві. І Бог дає нам розум, руки, ноги і можливості, щоб ми використовували всі його дари для того, щоб не тільки надіятися на Бога і казати, Бог має нас врятувати, а ніякі антисептики або щось інше. Значить, ми можемо самі собі організовувати, згідно з Божою волею, життя так, щоб не шкодити, а виявляти любов одне одному. І між іншим, те, що тепер радять відповідні інстанції для забезпечення непоширення коронавірусу, як от, наприклад, правила гігієни, всі ті відстані, правила карантину, вони не тому, що захотіли просто нас обмежити у правах. І виконуючи такі правила карантину, ми також виявляємо любов одні до одних, а виявляючи любов одні до одних, виявляємо любов також і до Господа Бога. У хворобах, особливо в тих хворобах, які важкі, і ми думаємо, що вони невиліковні, дуже важливо, що Бог не покидає людину. І однією зі святих тайн, якою означується Божа присутність, є свята тайна оливопомазання. Але в чому полягає свята тайна оливопомазання? Ось коли людина потрапляє у важку хворобу, їй може здатися, що Господь Бог її покинув, тому що сили втрачає і, здається, безвихідь, і вона вже не одужає. То не означає, що треба відкинути лікарів і всі ліки, а лише уповати на Бога, що Бог має підняти. Значить, ми робимо все те, що від нас залежить, і тому різні лікарські заходи і ліки треба приймати. Однак, у важких ситуаціях Бог людину не покидає. І навіть у хворобі. Навіть тоді, коли людина, яка також має право і гідно померти. Кожна людина має право на гідне життя, кожна людина має право на гідну смерть. І от на цьому шляху Бог людину супроводжує до кінця земного життя. А надія наша зовсім інша. Апостол Павло про Ісуса Христа каже так, якщо ми надіємося на Христа тільки в цьому віці, то ми найнещасніші з людей. Сьогодні ми дивимося далі не лише у межах цього сотвореного світу і у межах людського життя. І тому свята тайна оливопомазання, вона не заміняє ліки. Свята тайна оливопомазання завжди людині нагадує, що Бог її не покидає ніколи. І у хворобі теж він той, який з людиною співстраждає і її супроводжує. І якщо є такий Божий намір і воля, людина може піднятися із ложа хвороби. Але якщо навіть людина відходить, то і в тому найстрашнішому моменті, коли відходить з цього світу, Бог все одно її приймає, і все одно Бог разом з нею, він її чекає у вічності, каже Ісус Христос у домі Отця мого багато жителів, йду вам приготувати місце. У нас дуже часто є така християнська магія, коли люди хочуть замінити одне іншим, коли вони думають, що окроплення свяченою водою, воно допоможе, що саме окроплення, саме освячена вода, вона може змінити. Сама олія лікує, і тому навіть тоді, коли проводиться обряд оливопомазання, вони ще просять помазати хворі місця
Ну так, в старому заповіті, і тоді, коли медицина була ще не так розвинута, очевидно, що олія була одним із ліків, засобів лікування, особливо, щоб зм'якшити рани, щоб там вони не роздиралися, не кровоточили. Але тепер олія вже більше не використовується для таких цілей. І тому оливопомазання чи будь-яка свята тайна, вона не лікує оцей зовнішній вид, зовнішня матерія, олія чи там будь-яка інша матерія. Це не є засоби ліку, це лише зовнішній знак невидимої Божої ласки. Ось оця олія посвячена, вона є лише нагадуванням. До тебе доторкнувся Господь Бог, Він тебе не покинув. Якщо комусь здається, що покинув, Бог на нас тепер не дивиться, то, очевидно, це неправда. Бог дивиться на нас, Він з нами, Він поряд, Він нас супроводжує постійно.